вечора знімаю сливку Озарк Прем'єр. Нагрузка слив дуже велика, не проріджував, зразу кажу. Ось слива дуже велика. Прошле літо була обрізка і зроблена дуже сильна на двохрічну, трохрічну деревину. Через те цей рік уже опорів я не ставив ніяких. Тобто ж гілля витримує спокійно нагрузку врожаю. Зараз зірвемо декілька сливок. Щоб зважити, подивитися. Скажімо так, середню вагу. Ось спіла хороша. Ось спіла. Ну і добре, зараз. Побачимо, скільки вони, середня вага. 98, 96, 101, 102. 88, 93, 105, ну, 74. От, значить, в середньому, ну, дуже в середньому, то слива 90, середня слива 90 грамів. 90 є екземпляри по 120. Зараз я один покажу. Це прищеплена до любимої із Мелітополя пізня слива. Ось, а до неї прищеплений Озарк. Ну, тут дійсно 117-119. Ну, в районі за 100 вже. Ось. Добре. Тепер попробуємо. Ну, така сама. Сама така є. М'яка. 103. М'якить. Більш солодка. Легка кислинка, дуже сокочна. Кисточка видаляється спокійненько, але м'якот не тече, так як персику чи там абрикоса. Настільки вона сочна, дуже сочна, але от дуже ароматна і дуже вкусна слива. Ну, оце якось так. Сливці десь 6 років. До побачення.